Давайте все ж таки дивитися в майбутнє. Давайте все ж таки вирішимо, що ми далі робимо. Мудро. Чи ми йдемо воювати, чи ми домовляємося? Як ми бачимо все майбутнє життя поряд з Росією, яка зараз нас напала? Як ми бачимо вирішення питання Криму? Чи нам все ж таки треба готуватися до того, що завтра буде війна? Чи ми все ж таки використаємо дипломатію, щоб домовитись? Давайте про майбутнє все ж таки вирішимо.